Вона ще не ходить до школи та уже навчає інших китайської мови. І навіть веде власний відеоблог. П'ятирічна Ніколь із Прикарпаття за час карантину встигла записати майже півсотні пізнавальних відеоуроків. Ніхав, друзі, подяв, Ніколь! Ніхав, подяв, Артем! Ми з вами знову продовжуємо вчити китайську мову! Сьогодні у нас особливий день. Ми сьогодні святкуємо день найдорожчої людини. Це є мамочка. Сьогодні ми з вами вивчимо фразу «Му чин дже квай ле». Артемчик, повтори. «Му чин дже квай ле». «Му чин дже квай ле». З днем мами. Схильність до іноземних мов у дитини у крові. Батько дівчинки – корінний китаєць. Мама – українка. Викладає китайську в Прикарпатському університеті. Саме вона стала натхненником для талановитої доньки і помічником у створенні відео. Сьогодні ми з вами вивчимо «Яу» – ловити рибу. Артемчик, повтори. «Яу» – «Яу» – «Ловити рибу». Ініціатива була з сторони моєї дочки, вона дуже любить знімати відео, вона ще з маличку дуже така артистична і все каже, мама, зніми мене, давай я всім покажу і це все. І цей раз, коли почався карантин, вона каже, давай мама, зніми відео, я кажу, і виставляти в інтернет, вона каже, так, я буду вчити всіх китайську. Поплічник Ніколь – двоюрідний брат Артем. Саме на ньому дівчинка вперше випробувала свої викладацькі здібності, а згодом разом з ним почала записувати відеоуроки. Ніколь знімала. І я захотів, попросив Ніколь, а Ніколь дозволила, і ми почали знімати разом. Віртуальних учнів у юних викладачів сотні, і це не лише їхні однолітки, а й дорослі. А серед реальних, зокрема, дідусь та бабуся. Я разом з нею вчуся. Вона мені каже, бабуся, давай вивчимо сьогодні таку фразу, давай сьогодні я тебе навчу, як тебе звати? Я кажу, ну давай, Ніколь. Вона мені каже, ні, джао шин мамінзе. Кажу, ну бабуся, відповідай, во джао Марія. Потім вона каже, бабуся, ні ще свей. Кажу, ну Ніколь, ну що це значить? Ну бабуся, ну ні ще свей. А, скільки тобі років? Ну, і я їй кажу, скільки мені років. Мені дуже це подобається. І вона залучає і дідуся, не тільки мене, а й дідуся. Як і в будь-якій серйозній справі, не все дається легко, зізнаються юні блогери. Тим більше, що мова піднебесної – одна із найскладніших у світі. Кожне слово тут позначається окремим символом, причому не звуковим. І зрозуміти лише за написанням, як воно звучить, неможливо. Китайські мови дуже важко сказати тони. Мау, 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 мау. Це дуже важко. Дитина може сказати, мам, це так важко. Я кажу, давай ще раз спробуємо. Ніколь інколи скаже, мам, давай вже так. Я кажу, ні, доню, ти ж вчителька. Ну, добре, давай ще раз. Як зацікавити доньку та відсіяти сумніви, Ірина знає. Перетворює навчання у гру. Баю, бай, лянджі, ардо, шучі, лай. Ай, чи лобо, ай, чи цай. Пум-пум, тяу-тяу, джинки, ай, хай-фай. Я люблю віршики, тому що ми там зіграємо якісь там тваринки або мультик. Дуже мені весело знімати. Поки що Ніколь вивчає рідну мову батька на слух. Писати і читати китайською їй ще складно. Та зупинятися на досягнутому дівчинка не планує. В майбутньому, як і мама, мріє стати викладачкою і вчити людей уже в реальному житті. Ірина Калинчук, Ярослав Лелет. Новини на Вежі.